Вітаю, мене звати Андрій Жельветро. Війна щодня готує нам нові виклики. І на фронті, і тут в тилу. Щодня я та мої колеги в рубриці «Допомога психолога» відповідаємо на ваші запитання та надаємо консультації. Ми бачимо, як вони змінюються, і розуміємо, що всі ми потроху вже адаптувалися до життя в умовах війни та вимушеної еміграції. Але я раджу саме зараз з особливою турботою поставитися до свого психологічного стану. Адже часто, коли нам здається, що ми вже здатні впоратися самостійно, ми заганяємо себе в пастку і лишаємося з проблемами сам на сам. Тому пишіть наш телеграм-бот, посилання на нього ви просто зараз бачите на екрані. І спершу я сьогодні спілкуватимуся з Анастасією. Анастасія, доброго дня, мене звати Андрій Жельветро, я психолог. Розкажіть про себе, про те, чим ви займалися, як ви жили до війни. Доброго дня, Андрій. До війни ви маєте на увазі першої чи другої? Отакої. Давайте першої. Тобто, чим ви займалися до 2014 року? Де ви жили в той час? То в Донецькій області в себе вдома, то у Львові, бо я завжди любила Львів і якби, хотіла жити у Львові, займалася манікюром. Потім в мене почалася алергія на якісь там засоби і подивилася оголошення. Роботу шукала, пішла в армію служити за контрактом, бо я по-перше, не усвідомлювала, що там до кінця відбувається. По-друге, як мені сказав наш майор, той, який нас набирав на той момент, що дівчата в АТО не йдуть, не переживайте. Так. Я і не переживала. Через 2 місяці учебки я розвернулася і поїхала туди. Тобто через 2 місяці навчання ви поїхали, взяли зброю і поїхали в гарячі точки? Ну, грубо кажучи, так. Скільки ви там пробули в лапках? 16 по 18. То вам довелося приймати участь у бойових діях? Так. Що було найскладнішим для вас? Втрачання людей. Коли тільки починаєш дружити з людиною, якось так розговорилися, він мене підтримав, почали, дружити, просто дружити. І через, може тиждень його вбили. Це було тяжко дуже. Тобто біль через втрату близьких, знайомих, друзів? Так. Як ви з тим болем поралися? Я завжди все собі тримаю. І це мені виливається в здоров'я. Що саме ви маєте на увазі? У мене головні болі постійні. Діабет на тому почався. Я не сплю нормально, я постійно просипаюся. У мене дочка, їй вже 2 роки. Я можу спати і крізь сон собі накрутити, що, боже, дитина померла. Не знаю чому, от просто мисль така. Я собі накручую, я іменно прокручую ситуацію, яка не сталася, але, не знаю. Мене, майже нічого не радує вже. Нема з ким поговорити. В першу чергу я хочу зрозуміти, що зі мною відбувається. Тому що я не розумію, як мінімізувати тривогу. В мене каша в голові. Настя, скажіть, будь ласка, як змінився ваш стан з початком цієї війни 22-го року? Погіршився. Головокружіння почалося десь, може, місяця-два назад. Ще більше страх за дитину і страх виїзду. Я вважаю, що головною проблемою для вас зараз є наслідки отих травматичних подій, які ви пережили з 2014 року, і війна, яка зараз. Про ПТСР ви щось чули? Посттравматичний стресовий розлад. Так. Я хочу звернути увагу всіх наших глядачів на те, з якою проблемою ми вже стикаємося і з якою стикнемося. Це прояви посттравматичного стресового розладу, який буде неминучим для багатьох людей, які зараз знаходяться на фронті, для тих, хто зараз живе у мирних обставинах і не тримає зброю в руках. Дуже часто ПТСР властива соціальна ізоляція, тобто це небажання з кимось бачитись та зустрічатись. Флешбеки. Тобто, коли ви повертаєтесь у спогадах в якісь погані ситуації, страшні події? Дуже часто. Нічні кошмари, жахіття. Частий плач,
що просто плачу, не знаю чому, просто плачу. Постійне відчуття небезпеки, що щось погане от-от може трапитися, навіть якщо все спокійно. Так, це постійно. Апатія, тобто небажання щось робити. Так. Депресивний стан – це такі думки про те, що нічого не має сенсу, і майбутнє бачиться таким попереду тільки темряве. Так. Проблеми з харчуванням. Немотивована агресія. Ділом якимось вплив тригерів. Тобто, коли ви бачите якийсь, можливо, чуєте вибух, або бачите картинку якусь, там, хтось вбитий, і це викликає такий стан дуже вразливий і чутливий. Більшість цих ознак, вони вам властиві. Якщо по собі бачите ознаки посттравматичного стресу, не треба чекати, що воно само пройде. Не пройде, воно дуже сильно буде впливати на якість вашого ментального та соціального життя. А ті люди, які ще в 2014 році були на фронті, а зараз не тримають зброю в руках, вони можуть відчувати загострення свого стану через те, що події повторюються. І це означає, що в людей є проблема, і вона впливає. А залишати це питання невирішеним не можна. Тому звертайтеся по допомогу. В першу чергу треба звернутися до психотерапевта в цьому стані. Вам потрібна більш тривала допомога фахівця від 8 до 10 консультацій. Тобто за один раз так це не робиться. Мінімум 8-10 разів. Просто в нас не було безплатних, а на платних в мене грошей нема. Йдете на сайт, він називається «Розкажи мені, tell me». Ви просто заходите на цей сайт, подаєте заявку, залишаєте свій номер телефону, з вами людина зв'язується, і психотерапевт з вами домовляється про те, як ви будете спілкуватися безкоштовно. Далі, що вам треба зробити? Ви берете аркуш, ділите його отак от на три такі колонки. В першій колонці, отут, ви описуєте подію, яка відбулася. Наприклад, вночі прокинулася, бо думала, от, що дитина задихається. Побігла перевіряти дитину. У другій колонці – моя тривожна реакція. І тут ви описуєте, як я себе повела. Тобто підбігла до дитини, почала її перевіряти, чи вона дихає, чи не дихає. Така реакція, вона є тривожною, і вона не відповідає дійсності. А отут, у третій колонці, отут, вам треба подумати і отут записати, як треба в цій ситуації себе спокійно повести. І вам треба побачити альтернативу своїй тривожній реакції. Бо з дитиною все нормально. Ця проблема, вона вами вигадана, надумана. І так ви робите з різними ситуаціями в своєму житті. Мінімум там 10. Якщо ви зміните свою реакцію з тривожною на спокійну, у вас в голові стане спокійніше, у того тиску буде менше. Далі, от ви розповідали, що загинув друг, з яким ви були там на фронті. Це втрата, це горе. Ми через це, можливо, поплакали, погорювали, позлили, поненавиділи того, хто її спровокував. Але наступним кроком із цієї поганої події ми повинні для себе зробити якісь висновки або чомусь навчитися, щоб стати трохи розумнішими та сильнішими. Ну, наприклад, стосовно друга, це може вчити тому, що треба більше заводити друзів. Бо вам було приємно спілкуватися з тою людиною там. В принципі, так. І наступний раз, коли буде траплятися якась подія, яка викликатиме негативні почуття, треба собі поставити запитання, чого ця ситуація мене навчає. І я вам, ну, просто так від себе, я вам дуже радив дійсно відкриватися. А вам це дуже важливо. Не можна тримати в собі, не можна, Настя. Бо може стати таке емоційне отруєння, коли дуже багато емоцій всередині людини, різних негативних емоцій, і вони не мають виходу. І тоді починаються хвороби. Всі ми вже на різних рівнях отримали цю психологічну травму, продовжуємо її отримувати. І якщо у вас є можливість, то чим раніше, тим краще почати над нею працювати, щоб після війни повернутися до нормального, звичного, емоційно-психологічного життя. Добре, домовились? Так, треба подумати, як це робити.
Дякую вам. І вам дякую. Легше стало. Так, бережіть себе. А зараз я готовий відповісти на наступний запит. І вперше в моїй практиці в рамках рубрики «Допомога психолога» я консультуватиму чоловіка. Доброго дня, мене звати Андрій. Скажіть, будь ласка, з чим ви звернулися в нашу програму? Виходить так, що я зустрічаюсь з жінкою до війни. У нас було все нормально. Потім вона зібралася їхати у, як біженець в Європу. Поехала в Германию. У нее дочь, с ней еще 14 лет. На работу она не может сейчас устроиться. У нее болезнь после аварии. Это опухоль, по-моему. В общем, получается, она не увеличивается, стоит на месте. Ей нужно ложиться в больницу 2 раза в год и прокапываться. Живет в лагере на стадионе в Дрездене. Там тысячи людей живут. Она не может там ни выспаться нормально, в общем, ничего. Кормят плохо, это самое, там одними бутербродами кормят, горячего нету, это самое, приготовить нельзя. Понятно, это спартанские условия. Она мне пишет, я это самое, хочу расстаться, я пустая в душе, у меня слезы, я ничего не хочу, в общем, у меня депрессия. Что с ней случилось, я не могу понять. Что мне делать, не знаю я. Скажіть, будь ласка, а хто вона вам? Як ви її собі ідентифікуєте? Вона хто? Коханка, подруга, жінка, дружина майбутня? Я з нею знаком, ми зустрічаємося 4 роки. А ви не разом живете? Ні, я працював в Києві. Вона живе у Ватутіно. Ми хотіли розписатися, там помішало нам. З'їхатися теж ми не могли. Ваша жінка каже, що в неї там депресія, що в неї апатія, вона спустошена. Ви розумієте, через що? Тому що мене нету. Вона мені говорить, мені не вистачає тебе. От, правильно вона вам говорить. Як в цій ситуації поводите себе ви, як чоловік? Я їй говорю, Люда, успокойся. Подожди, треба нервничати. Сережа, ви думаєте, що коли ви скажете людині «не хвилюйся», вона так от... і перестане хвилюватися? Бо проблема ж не вирішена. Я їй дзвоню, общаємося, вроді все нормально. Було все нормально, а це я не знаю, що вона вспилі. Вона зараз поїхала невідомо куди, де вона нікому не потрібна. Вона там нічого не може зробити, відчуває себе нікчемною, пустим місцем. Вона телефонує своєму чоловікові, каже, що... я тут все, я не можу тут жити. Він, заспокійся, не хвилюйся, все нормально буде. Скажіть, будь ласка, ви цю жінку, Люду, ви її кохаєте? Звісно. І дочь її нормально мене сприймає. Тобто, не знаю, я завжди їй там подарки, на праздники, без праздників, і так фінансово допомагаю. Ви їй говорите про свої почуття, ви їй кажете, Люда, я тебе люблю. Кожен день по 100 разів. Але зараз ви трохи так пасивно себе проявляєте. Зараз питання стоїть ваших стосунків. Чи є у них майбутнє, чи немає? І мені здається, що майбутнє є в тому випадку, якщо ви зі свого боку почнете допомагати їй вирішувати нагальні проблеми, які в неї зараз існують. А їй дуже потрібна ваша допомога по здоров'ю, гроші, житло. За цей час, поки вона там перебуває, у вас була можливість хоча б, $100 їй переслати? Ні, не було. Я зараз їй на даний момент, я їй не можу фінансово допомогти, тому що в мене грошей з собою нету зараз. Я остаюся зараз на плаву. Тому що всі гроші, які я заробив, я їх вже розтратив. А я без роботи вже 2 місяці сижу. Окей, розумію, що зараз грошей немає, але якщо захочете, вони у вас будуть через тиждень. Я зрозумів, о чому ви говорите. З житлом, ви кажете, вона там в спартанських умовах знаходиться. Ви знаєте, що в Європі є можливість, щоб українці, які приїхали, могли пожити в квартирах, в нормальних умовах, безкоштовно. І є сайти в інтернеті. У вас є інтернет, ви можете зайти на цей сайт, подивитися, пошукати, хто надає безкоштовне житло. Якщо ви захочете, ви зможете допомогти їй вирішити це питання. Я знайшов сайт такий. Молодець.
Я ей скинул ссылку, сказал: Люда, посмотри. Она говорит: это все брехня, такого не может быть, кто тебя поселит туда. Ну, в общем, ну и как я докажу? Я ей говорю: ти же не дзвонила. Говорить. Сереж, чого ви її скинули, а ви не подзвонили, не написали на той номер? От це, може, моя ошибка. Ви молодець. Знайшли той сайт. Супер. Але це половина шляху. У вас є можливість довести своїй жінці, що ви чоловік, що ви на її боці, що вона не сама з цими проблемами. Ви можете туди зателефонувати, сказати, що є жінка з дітьми, чи може вона до вас приїхати? На яких умовах? Там, скільки вона там тиждень може прожити? Два тижні? Місяць? Та людина скаже: окей, нехай приїздіть, там приїжджає два тижні. Ви їй телефонуєте, кажете: адреса така-та, така-та, тебе там вже чекають. Ну, можна так зробити? І вона тоді: о, оце клас, оце реально чоловік. Вона повинна відчути на своєму житті, що ви присутні, не дивлячись на тисячі кілометрів. Бо вона піде від вас. Якщо вона так і буде там сидіти і сама вирішувати ці запитання. Ну, може бути, навіть і так. Я розумію так. Або якщо в неї є проблеми по здоров'ю, наприклад, чи треба якісь консультації. Вона хоче піти на консультацію, але потрібен переводчик. Переводчика немає. Ну, ви ж знаєте про те, що є лікарі, які зараз українці консультують безкоштовно по інтернету. Безкоштовна консультація для переселенців. Можна і посилання, наприклад, дати, що от тут лікар по твоїй проблемі може проконсультувати безкоштовно. Що будемо робити? Треба рятувати стосунки? Звісно. Зараз у вас який план є? По-перше, потрібно піти на роботу спершу. Так. Промоніторю, посмотрю там допомогу. Вот треба показати, що я можу вирішувати твої проблеми. Робіть це. Не втрачайте цю можливість. Я зрозумів вас. Я все зрозумів. Я вам дякую за вашу відвертість, за вашу історію. І, будь ласка, допоможіть вашій жінці і тим самим допоможете собі. Вона буде усміхатися, і ви будете щасливим. Хорошо, я вас зрозумів. За совет. Тримайтеся. А зараз наступна героїня. На її історії досвід я раджу звернути увагу тим, хто зараз вже готується повернутися до своїх домівок. Доброго дня, мене звати Андрій. Будь ласка, розкажіть про себе, з чим ви звернулися в нашу програму. Ми живемо в Києві, ми корінні київляні, масив Новобілічі. Він сусідствує з Ірпінем. Ваша сім'я – це хто? Це муж, дочка, внук, зять, ну і ще на той момент була мама. Мама умерла на третій день війни. Я вам співчуваю. Як це трапилось? Був накануні ковід у неї, її забрали в лікарню, вона була під кислородом, але була надіжда все-таки забрати. Мамі було вже 83 роки, ну... Нам уже просто информировали, что она умерла. Мы были тогда в бомбоубежище, и ну, все наложилось, это очень тяжело было. А вы залишилися там, вдома в Новобеличах? Да, да, мы остались дома. Все очень верили, думали, что это какие-то учения. Мы в бомбоубежище пробыли 2,5 недели. Почти 3 недели. Уже это после 2 недели, когда начали эвакуационные автобусы вывозить людей из Ирпеня, это, конечно, было страшно. Эти автобусы обстрелянные, без окон, ну, как бы дети замотанные. И вы после этого приняли решение, что треба ехать? Приняли решение ехать. И куда вы поехали? И мы поехали в Закарпатье. А ви їхали куди? Кудись до знайомих чи... Це люди, які, як говориться, це дуже близько, це навіть, можна сказати, більше родственників. Були у них 1,5 місяця. Це сльози через вдячність їм? Так. Да. Я благодарна безумно, потому что там дали кровь, и
і хліб, і світ, і все. Потім що було? Ви повернулися назад, в Новобіличі? Да, вернулись мы из-за того, что Киев было более спокойное уже освобождение. Как вам тут пребывать зараз? Две недели я гул машин, бегу к окошку посмотреть, чтобы понять, что это просто машина проехала. Лес у нас табличками заминировано. Видим машины, обстрелянные без стекол. Иногда технику вывозят. Для меня это очень-очень болезненно, очень тяжело это видеть все. Но это настолько психологически меня сломало. Мне хочется просто животное, какая-то у меня паника, куда-то бежать. Я бачу дуже спустошену жінку. Ви, коли все це проговорюєте, ви знову занурюєтесь в подробиці. Той стан свій. В ці деталі, в ці спогади. І ви знову от переживаєте, знаєте, як по колу, ці думки, ці свої відчуття, ці події. І ви застрягли в цьому стані. І цей стан, він краде у вас душу, витягує з вас. Тому ви зараз не дуже навколишній світ якось там бачите, відчуваєте. Ви... Я все в сером, черном окрасе. Так. Как будто я на происходящее смотрю со стороны, как будто это не со мной происходит. Зараз стан такий дереалізації. И чтобы я понимала, это нормально, как бы в таком сенсе. Нормально? Меня напугает иногда. Воно нормально, воно природньо, воно ще деякий час буде. Тому що отак от за одну хвилину взяти і позбавити цих спогадів, цього страху, ну, неможливо. Ви через себе дуже багато пропустили, да, і психіка так сильно навантажилася, як ніколи в житті, що вона, ну, вам каже, воу-воу, це наче не справжнє. Бо якщо ми будемо відчувати дуже сильно і глибоко все це переживати, воно може нас з глузду звести. І психіка вас захищає, що це наче не зі мною відбувається. Тобто ваш організм, ваша психіка, вона молодець, вона все правильно робить. Але тут час, коли треба їй допомагати своїй психіці, своїй нервовій системі. Допомагати в тому, щоб повертатися до більш-менш нормального стану. І, наприклад, що для цього можна робити? Ну, починаючи з простих речей, наприклад, нормалізувати харчування, нормалізувати сон. Далі, я от відчуваю, що у вас дуже пошкоджене відчуття безпечності оточуючого життя, тому і ви відчуваєте, що наче ви не можете ні на що впливати, нічого контролювати. Так. І вам треба допомагати нервовій системі в тому, щоб повертати відчуття самоконтролю. Наприклад, кожного дня робити три речі, які будуть вам допомагати відчувати спокій і безпеку. Три ритуали безпеки. Наприклад, ритуал вранці. Ви виходите там о 8-й годині, о 7-й, о 9-й, не знаю. І просто прогулюєтеся. Тобто навколо дома таку прогулянку робите. Один круг, можливо, два кола зробила. Ага. І дивитесь. Небо, сонце, пташки, люди ходять, машини їздять. І самі себе заспокоїти. О, життя триває, все нормально, все безпечно. В день це міг би бути якийсь ритуал, пов'язаний з тим, можливо, щоб в побуті навести якийсь лад чи порядок. Тобто на щось впливати. Для вас зараз вкрай важливо відчути, що ви можете на щось впливати. Увечері теж можна продумати якийсь ритуал, який буде надавати вам відчуття безпеки. Наприклад, замість того, щоб перед сном дивитися новини отак от, а в цей момент або молитву прочитати, або, наприклад, спланувати перед сном наступний день. Що я зроблю завтра, коли прокинусь в день, там, з дитиною пограюсь, з онуком, кудись піду, щось прибавлю, там, речі буду прати, ну, тощо. Що ви говорили, утром виходити на вулицю і слухати природу. Коли я була в Закарпатті, от,
Рано утром, где-то в часика 8-7, я выходила на улицу, смотрела там на чистое небо, которое тихо. Я немножко подлечилась с этим спокойствием. Ну, вернувшись назад, это все вернулось. Для вас вкрай важливо повертатися до реального життя. І тут найпростіші речі можуть допомогти, які нічого не коштують. Наприклад, то, як я вам казав, прогулянка вранці. Під час цієї прогулянки такої вам треба свою увагу звертати не на себе, що там я думаю, як мій стан, мої почуття, мої страхи. Ні. А на зовнішній світ. Ну, наприклад, ви виходите завтра вранці і всю увагу привертаєте тільки на те, що ви чуєте. На те, що ви чуєте своїми вухами. Ага, я чую там десь пташка, там десь дитина сміється, там собака лає, там людина парочка йде, вони там поцілувалися. Наступного дня, наприклад, ви виходите і можете, наприклад, увагу звертати лише на предмети червоного кольору. А наступного дня якийсь інший кольор обираєте, наприклад, там синій, зелений тощо. Тобто, розумієте, для чого ми це робимо? Для того, щоб нашу увагу, а насправді лише увага є, чим керувати можете, вам її треба з себе назовні переключити. Розумієте ідею? Да. Далі. Скажіть, будь ласка, ви працюєте, ви чимось займаєтесь? Займаєтесь, є якась діяльність? Я частна няня. Хобі моє... Это вышивание бисером. Скажите, пожалуйста, а у вас есть все необходимое для того, чтобы повернутися до хобби? Да, я уже смотрела. И смотрела, точки уже открыты. Вы бы не хотели сделать картину того життя, якого вам хотелось бы, за допомогою своего хобби, за допомогою бисера? Ну, как бы да. Творчість дуже часто є терапевтичним засобом позбавитися свого болю, своїх якихось почуттів. Ви бачили паркан у Гостомелі? Був розстріляний. Дуже багато куль. Ви бачили, що з ним зробили? Да. Цвіточки нарисували. Ще вчора це був біль, і це була страшна картина. Страшна картина. Сьогодні ми розуміємо, що це страшна картина, але ми бачимо цей образ, і ми посміхаємося. Ми зробили те, що було страшним, люди зробили його красивим. І тому і я вам так само от в цьому напрямку рекомендую, щоб те, що ви боялися, те, через що ви переживали, турбувалися, це страшне, це страхіття, зробіть із нього щось красиве, якийсь такий творчий продукт, те, що ви можете робити за допомогою свого хобі. Вилікуйте себе в цьому сенсі. Це треба зробити. Допомогти своїй психіці. Вона вам допомогла. Спробуєте? Да, обов'язково. Я вас дуже прошу, тримайтеся. Приділіть собі увагу. Дякую огромне. Остановила хоча б чуть-чуть, але це теж маленька капелька в світле будущее, у віру, що ще не все потеряно. Це налагодиться. Добре? Так. Да. Домовились? Так. Да. Дякую спасибо. Вам. Бережіть себе. Дякую. І вам спасибо большое. Шановні українці, я бачу, чую і навіть на собі відчуваю, наскільки нам всім зараз важко. Але разом з тим відчуваю те, як ми неймовірно сильні. Мені дуже хочеться підтримати кожного з вас. Хочеться, щоб кожен щодня засинав з думкою, що перемога близько. І ми здобудемо її попри все. Слава Україні!